Такими музичними урочистостями біля обласного драматичного театру зустрічають військовослужбовців Рівненщини. Відтак вже за декілька хвилин у залі на них чекає ще більше приємних сюрпризів. Слова вдячності, щирі музичні виконання та, звісно, нагороди. Шановні військовослужбовці, я низько вклоняюсь перед вами. Я ціную ваш щоденний подвиг і висловлюю від нашої громади велику подяку. Таке свято прийшло на зміну Дня захисника Вітчизни, який відзначали 23 лютого. Саме у 2014 році через збройну агресію Росії вирішили відмовитись від радянських символів та свят. Для нас це дуже велике свято на рівні Дня Збройних Сил, тому що перше – це Збройні Сили, які стали на захист, стоять на заході, відстояли незалежність України в даний момент. Я думаю, і в подальшому ми все зробимо, щоб Україна мала свій незалежний вибір. Свято, яке залишиться в серці. 3 роки поспіль лейтенант Артур Ніязов брав участь в бойових діях на сході України. Чоловік розповідає, для нього цей захід не лише радісний. Багато тодішніх подій закарбувалися в пам'яті назавжди. У 2015 році при виконанні бойових завдань разом зі своїм товаришем сталося так, що від ворожої міни він загинув, я був поранений. Я сподіваюся на те, що в цей день, іменно День Покрова, сподіваюся на те, що всі люди України, нашої держави, будуть вшановувати наших захисників. До слова, щорічно вітання приймають не лише чоловіки, але й жінки. Мова йде саме про військових. Діана Храбан, Дмитро Грабовський, випуск новин.